Чи може людина, яка вміє кайфувати від життя, не займаючись спортом, бути здоровою? Ви тренували президента України. Це правда так? Так. Ви тому сьогодні в нас на подкасті. Спорт – це обмін здоров'я на медалі. 3 топ-фрази, які надихнуть людину, яка зараз дивиться нас, від Вадима, надихнуть людину піти і стати фізично активною. Я був в цій школі. Ще спорт цей, господи, ще харчування. Де мені коли я висплюся? Людина може проїхати півміста на машині, простоячи в заторах, щоб прийти на бігову доріжку. В першу чергу все починається з їхньої голови. Думаю, взагалі, що це якась моя місія – пояснювати людям різницю між спортом і фізичною культурою. Друзі, вітання! Здоров'я Лайв продовжує свою роботу. Нам виповнився рік. Хочу нагадати про це, що це проект громадської організації «Медичні ініціативи», засновницею якої я, Олена Комар, поруч зі мною Ніка Головенко, і ми стартуємо. І стартуємо сьогодні з теми «Що таке спорт?». Всі ми знаємо, що для того, щоб людина була здорова, треба активно займатися спортом. А чи правда це так? Скільки треба займатися, кому і чи треба взагалі? Будемо сьогодні розбиратися. Сьогодні це ідеолог програми президента України «Активні парки», радник міністра молоді та спорту з питань розвитку фізичної культури і магістр в області спортивної фізіології Вадим Данильченко. Вадим, як ваші справи? Все чудово. Ви сьогодні зранку займалися спортом? Сьогодні ні, тому що зараз йде певний такий мікроцикл, який є в моєму тренувальному процесі. Я зараз займаюся 3 чи 4 рази на тиждень. Тренування просто інтенсивності вище середньої, тому в мене є 100% бажання і потреба в відпочинку. А, сьогодні цей день, коли ви відпочивали? Сьогодні це відпочинок. Але поснідали? Поснідав, пообідав навіть вже. І про це сьогодні будемо говорити. Про фізичну активність, про сніданки, про відпочинок, коли треба і не треба. Запитання таке. От ми, коли готувалися до цього епізоду і запрошувала вас, дізналася таку інформацію про вас особисто, що ви тренували президента України. Це правда так? Так. І тут в мене виникає багато запитань і інтересу. Тобто серед величезної кількості тренерів, які є в нашій країні, обирають саме вас. А якими такими навиками ви володієте? Знаєте, є така відома книжка, яку мені недавно подарували, називається «Гучніше. Як зробити крутий підкаст». І там була така фраза, з якої я почну. Це те, що щоб створити крутий підкаст – це, знаєте, межа, робота на межі самовпевненості і скромності. З точки зору скромності я вважаю, що все, що відбувається в нашому житті, нема такого поняття, як топ-тренер, там, топ-лікар. Все, що з цією приставкою являється момент, коли от в цьому моменті в тебе вийшло зробити щось краще, або якесь знайомство дало тобі можливість ось в цей момент познайомитися з конкретною людиною, або ось в цей момент в тебе була ситуація, коли ти зацікавив якоюсь там своєю розповіддю людину, яка була з тобою, вона переповіла, і люди зацікавилися тим, як бачиш ти на цей процес. Познайомились за рахунок одного з моїх товаришів. Ми зустрілись, переговорили, провели тестування, про яке ми сьогодні будемо говорити взагалі в комплексі. Я розповім, що це означає. Ну, яким же чином, коли от зустрілися, відбувся оцей меч, таке популярне слово. От як ви замечились з президентом? Мені здається, я ж людина, яка почав правильно з того, що на межі скромності і самовпевненості. Про скромність ми чуємо. Давайте про самовпевненість. Самовпевненість, мені здається, про те, що я завжди був максимально амбітним і максимально допитливим. Супер. Як фахівець. Мені здається, що в принципі в цьому криється дуже багато успіху в любій професії. І мій підхід, який я запропонував, йому захотілося спробувати. От він спробував, і ми залишились подальшим працювати. А у вас є якийсь особливий підхід, так? Ну, якщо говорити про особливий підхід або не особливий, я розумію про те, що в моїй тренувальній практиці, те, як я це бачу, працюючи з різними людьми, професійними спортсменами, я вважаю, що фізичну культуру дуже сильно посилює професійний спорт. Чому? Тому що в професійний спорт вкладають дуже велику суму грошей в світі. За рахунок якраз того, щоб підняти
ось ці можливості, межі, коли спортсмен вийде ще на вищий результат. Мгм. Ми отримуємо ці дані, які науковцями досліджуються, і розуміємо, що ці дані отримуються так само за рахунок тренування і роботи з людьми великої популяції, звичайного населення. Тому в цій ситуації я розумію, що я починав свій підхід з того завжди з своїми клієнтами, що потрібно, щоб була чітко об'єктивна якась межа, що ти пропонуєш своєму клієнту. Тобто протестуй його, покажи йому, в якому стані фізичного здоров'я він знаходиться, покажи йому об'єктивні цифри, І покажи, куди він може заміри дійти. тіла, покажи йому його рівень на сьогоднішній момент там, силових показників, рівень роботи його серцево-судинної системи. В об'єктивних тестах, які існують ще дуже-дуже багато до мого народження. Мгм. І після цього покажи той шлях, розкажи, що ви будете робити, щоб він покращив ці свої показники. Мені здається, що якраз ось це, можливо, і зацікавило Володимира Олександровича в той час, тому що в мене була конкретно поставлена задача, я описав, як ми будемо її реалізовувати, і ми почали реалізовувати. Ви добились свого поставленої цілі перед собою? Мені здається, що ми її перевиконали в чомусь, тому що в моєму житті... У нього класна форма, зважаючи на його дикий графік, у нього класна в нього форма. реально класна форма, тому що розуміючи, який рівень напруження, який щільний графік в цієї людини, інколи мені здається, що це надлюдина. Мгм. І найголовніше із того, що ви хочете почути, це те, що дисципліна, є така фраза, Раз. дисципліна б'є клас. В спорті є така фраза. Тобто дисципліна людини, яка може підніматись там кожного ранку, або не пропускати тренування навіть при дуже щільному графіку, яка може виконувати в відрядженні вправи, незалежно від того, яке це відрядження. В цьому заключається. Тобто для мене він приклад професійного спортсмена. Я працюю і працював з професійними спортсменами, я розумію, що деякі з них абсолютно не можуть з ним конкурувати відносно самовіддачі. Чудово. Про різницю спорту і фізичної культури ми ще сьогодні будемо глибше говорити. А все-таки на старті нашої розмови хотілося б ще почати, знаєте, з чого? З того, що в нас, в державі, насправді дуже і дуже сумна ситуація з середнім показником рівня життя чоловік і жінок. За останні 2 роки цей показник зменшився в чоловіків майже на 10 років. І є топ-3 захворювання, які забирають життя не тільки українців, а у всьому світі. Це серцево-судинні захворювання, це онкологія, і це цукровий діабет. І от коли ми говоримо про фактори ризику, які можуть вплинути на те, щоб це захворювання виникло, і як зробити, щоб не виникло, щоб запобігти цьому захворюванню, завжди на першому місці у цих всіх 3 захворювань стоїть фізична активність. Давайте поговоримо, чому фізична активність дорівнює бути здоровим. Але перед тим, як ви будете відповідати, ви так класно описали про цю дисципліну, мені аж мороз по тілу пішов. Ага, і в мене Вау! виникло питання потім Просто про холодно, тому дисципліну. що Ні, в підвалі. Але я теж думала про дисципліну. От теж, що Я це теж, але потім я хочу запитатися далі про дисципліна. дисципліну. Мгм. Отже, Що дивіться, не всі фізична знімають. культура, фізична активність Мгм. це такий цілий всесвіт, на якому дуже багато людей зробили собі цілі кар'єри, дуже багато людей побудувало, розвінчувало, одні міфи породжували, інші їх розбивали, так? Але найголовніше це те, що дійсно фізична культура, якщо почитати ще постулати лікарів, які були в Древній Греції, ми можемо бачити про те, що фізична культура завжди мала пріоритетне місце в здоров'ї людини. Ті 3 топ-захворювання, які ви назвали, вони на сьогоднішній момент являються найдосліджуванішими так, в світі. Ми розуміємо, що дуже великі кошти в тільки одних Сполучених Штатах витрачаються, наприклад, на дослідження таких захворювань, як онкозахворювання, цукровий діабет, так? Тому що чим більше в нас і серцево-судинна, так. Тому що чим більше в людей, наприклад, маса тіла, а ми знаємо, що деякі країни цим зловживають, м'яко кажучи. Є епідемія ожиріння, скажімо так. То тим більше громадські організації та державні апарати, які відповідають за це, як охорона здоров'я, так, вони витрачають коштів, щоб це якимось чином покращити. Але чому фізична культура є основним фактором? І я тут, як людина, яка представляє фізичну культуру серед 2 медиків, можу сказати, що медицина, вона в принципі будується на фізичній культурі. Як би хто мені нічого не говорив, але легендарний наш лікар Амосов,
був тією людиною, яка на собі показала, яким чином можна прожити, за рахунок чого можна прожити довго. Я іноді в сторіс викладаю його цитати, коли займаюся я спортом. взагалі, це одна із моїх таких трагедій в житті, що він не дожив до того часу, поки я почав знімати якісь там рілси, відео і підкасти, тому що це була б розмова двох фанатиків, і я думаю, що при моєму фанатизмі я все рівно з ним би абсолютно не міг ніяким чином конкурувати. Тобто, в мене є навіть деякі від знайомих історії, які там, наприклад, там один з моїх товаришів, його батьки мали будиночок, дачу сусідню за Мосовим. І він розповідав, що ця людина принципово не купляла свою машину, ходила пішки, кожен ранок піднімався зранку на електричку, якою він потім їхав в місто безпосередньо. Люди, зрозумійте, медицина і лікар, найкраща клініка, найкращий, найдосвідченіший лікар і найкращі пігулки ніколи не зможуть вам дати те, що ви можете дати самі собі. Це здоров'я. Тому що ось тут ми говоримо знову про дисципліну. Якщо ми говоримо про те, що я кожен ранок буду прокидатись, мати гігієну здоров'я, так? Я буду кожен день мати можливість займатися фізичними вправами відносно свого рівня здоров'я, правильно дозувати ці вправи, помножувати це на харчування правильне, ми про це проговоримо, що означає правильне харчування, Обов'язково. і мати нормальний сон. Тобто я назвав зараз вам вже таких 3 секрети, топ-секрети. 3 кити, на яких тримаються. 3 топ-секрети від тренера про те, що Від Вадима Данильченка. займатися... Але я вам хочу сказати, що ці секрети, вони і є нашими секретами. Тобто ми абсолютно приймаємо ці секрети і розділяємо з вами думку. Так, але саме цікаве, знаєте що? Саме цікаве, що з однієї сторони так, а з другої ні. Тому що медична система побудована на чому? Коли ви навчаєтесь в інтернатурі, кожен з вас... в буквальному сенсі ледве не б'ється для те, щоб отримати максимально більше годин практики. Всі ми знаємо про те, що коли відбувається у медиків чергування і так далі, вони не досипають, м'яко кажучи, не досипають. Так. Люди, які працюють, наприклад, в таких напрямках, як швидка допомога, там взагалі іноді про сон і речі не може не бути. Так? Тому ми говоримо про те, що, як сказав один мій товариш, який не зараз, але потім подивиться цей випуск, я йому обов'язково скину ссылочку на нього. Він говорить, ти знаєш, я кажу, чому ти як уролог, знаючи ідеально останню аналітику і дослідження по проблемам з сечовим міхуром і ризиком онкології плюс 30% від куріння, ідеш зі мною зараз і смалиш. Угу. Він каже, тому що моя задача і робота – рятувати життя людей. А моє життя, це вже мої справи. Тому трішки не погоджуюсь з тим, що всі лікарі це розуміють, тому що ми не бачимо лікарів, які говорять пацієнту не їж м'яса, не пий і рухайся, а самі виглядають, м'яко кажучи, не піддаючи своїм словам, бачимо. Так само є і тренери, які, наприклад, можуть пропагувати здоров'я, а виглядати, м'яко кажучи, нездоровими людьми. Ну, Дивіться, знаєте, яка думка? По суті, задача лікаря є знайти симптом, знайти хворобу, вилікувати її, неважливо, це таблетки, хірургія, будь-що, відпустити пацієнта. Якщо, лікарі дають рекомендації і так далі, але, люди мають хворіти і повертатися. Дивіться, 200% з вами згоден, тому говорю одразу, що система охорони... В сенсі, з чим згодні? З тим, що система охорони здоров'я, вона побудована в світі, не тільки в Україні, а в світі таким чином, що лікар, навчаючись своїй практиці, його навчають лікувати хворобу. Угу. От дивіться, так, тому що ми аналізували, наш був перший подкаст, чому українці не люблять ходити на профілактичні огляди. Тобто, чому вони не йдуть до лікаря не тоді, коли вже болить і терпіти не можу, а коли вони не йдуть до лікаря перевірити, чи вони окей, тому що є 80% захворювань серйозних, протікають на ранній стадії абсолютно безсимптомно. І ми можемо тільки на профоглядах, на чекапах їх виявити. І ми там називали багато факторів, чому вони не ходять до лікарів, чому така система охорони здоров'я в нас. Але все одно Україна найгірші показники в світі по профілактичних оглядах. Так, але цікаво, так, що, наприклад, є такі лікарі, такі медики, наприклад, як той самий Амосов, який видавав свої книжки, правильно, там енциклопедії були. Мені теж здається, що ми переходимо на лікарів, це зараз не один і другий табір, це просто, що ніби лікарі так роблять, так живуть. По суті, якщо їх завдання вичленити симптом, його пролікувати і перейти далі.
От мені тепер цікаво про людей. Ну, про людей, які мають бути відповідальні, які теж самі мають розуміти, які теж мають прочитати книжку Амосова і щось зробити для свого життя. От є спорт, про який ви говорите, яка профілактика, і є оця така фізкультура, ну це щось робити кожен день, не робити, хоча б багато ходити. Що має робити звичайно пересічний громадянин? Отже, Ну, дивіться. хоча б Отже, що? дивіться, щоб бути максимально експертним, опираємося на серйозну організацію, так, Всесвітню організацію охорони здоров'я, яка від першого року народження до категорії довгожителі, це там 90+, по новій класифікації, говорить, скільки потрібно рухатись хвилин, з якою інтенсивністю, відносно рекомендації цієї організації, в якої працюють дуже багато кількість експертів, на яку працюють, і яка має найбільшу аналітичну базу відносно охорони здоров'я. Спорт і фізична культура, я думаю, взагалі, що це взагалі якась моя місія пояснювати людям різницю між спортом і фізичною культурою. Оце ви тому сьогодні в нас на Так, подкасті. дивіться, дуже все просто. Я максимально вироблюю систему, типу, як це максимально спрощувати. Дуже все просто. Спорт – це обмін здоров'я на медалі. Тому що в спорті основним показником Клас. є перше місце на тумбочці. Так? А здоров'я – це продовження довготривалості життя та покращення його якості. А тут в мене питання продовження життя. Дивіться, є Окінава, є Ікарія, є Сардинія. Так. Розумієте, до чого я веду? Так. Сині зони на... Блакитні зони. Да. І я Блакитні. дивилась дуже багато досліджень. Я не можу сказати, що, власне, там, я за спорт, звісно, але вони не є ті люди, які дуже класно займаються спортом. Та в цьому ж є фішка. Угу. Фішка заключається в тому, що найбільша проблема сучасних людей заключається в тому, що вони думають, якщо він буде займатися кожен день в залі, якщо він або вона будуть їсти максимально корисну їжу, якщо він або вона будуть споживати безліч пігулок, які повинні нібито біологічні активні добавки та вітаміни покращити там їхній стан здоров'я, то це все виліться в те, що вони і будуть медитувати, це все виліться в те, що вони будуть жити до 100 років. З однієї сторони, можливо. Але з другої сторони, ми розуміємо про те, що є, наприклад, там Вінстон Черчилль, який прожив 92 роки, прокидався з сигарою в зубах, випивав бокал шампанського і починав їсти не дуже низькокалорійний англійський сніданок, правильно? Тут є таких багато факторів, як генетика, багато факторів, як фактори зовнішнього середовища, тому що ви назвали зараз про блакитні зони, ми про них всі знаємо і розуміємо про те, що давайте, наприклад, візьмемо острів Окінава. На острові Окінава одна з найбільших кількостей людей довгожителів. Ну, власне, всі три місця, які назвали, вони там найдовше живуть. І коли ми говоримо про Окінаву, секрет Окінави заключається в тому, що спочатку думали, що це кліматичні умови. Потім риба. Потім, що це їжа. Так. А потім виявилось дуже просто все в консистенції того, що це і те має своє відношення, але зараз номер 1 показник довготривалості життя, я вас зараз, можливо, здивую. Думаю, ні, але давайте, спробуйте. Да, я думаю, що спробую. Це можна відштовхнутися від фрази такої, що людина починає помирати, коли вона залишається самотньою. Самотні. І на Окінаві оці бабусі і дідусі, вони в деяких своїх, коли в них беруть інтерв'ю, іноземні журналісти, вони говорять, ми кожен день збираємося зі своїм ком'юніті, своєю спільнотою, таких самих людей, як я, наприклад, там 90 років, таких там є там 3, 4, 5 людей. Ми разом йдемо на прогулянку, ми разом граємо в доміно, ми разом жартуємо, спілкуємось, ми разом потім їмо. Тобто вони підтримують на високому рівню когнітивні функції. Так, вони такі всі, я колись дивилась репортаж, вони такі всі підмальовані бабусі, п'ють собі біленьке вино під Вони виноградом. Або сакі. Вони Дивіться, мають з ким розділити. Так. Вони, так. Дивіться, тому повертаємося до проблематики. Але я ще хочу довести, що до того моменту, поки ці окінавці доживають, коли вони збираються і п'ють вино, і проводять своїм ком'юніті разом гарно час, їм треба було дожити. Правильно, дивіться, Ось. дожити. Тепер згадуємо другий важливий елемент, який стосується фізичної культури. Не обов'язково вони бігали, пригали або плавали багато, да, там займалися триатлоном, як зараз там популярно, або там ще. Вони просто рухались. Не забуваємо, що люди в тих голубих зонах, які ви назвали, це люди, які історично багато працювали фізично.
Ось про це я колись бачила дослідження, що нативні вправи прям найкращі. Ну, ми до цього теж повернемося, Вони що працювали найкраще. фізично, Так. так? Згадайте, будь ласка, період після... Що можна і сказати, що в них була фізична культура, Звичайно, праця. фізична культура, так, фізична праця. Згадайте, будь ласка, дуже важливий приклад, такий показовий, це закінчення Другої світової війни. Угу. Я пам'ятаю в моєму рідненькому маленькому місті Якому, Черкаської до речі? області, Кам'янка, Черкаська Клас. область. Я пам'ятаю ось цих ветеранів, які залишилися, яких ми вітали там 8 травня в особливий для них день. І я пам'ятаю про те, що потім, коли я вже виріс і активно займався фізичною культурою як фахівець, я неодноразово чув різних експертів, які підтверджували мою думку. Коли в людини був такий стрес, як війна, коли людина була не в надлишковому чомусь, а мала певні дуже великі обмеження, дефіцити. Дефіцит в їжі, дефіцит в споживанні того, чого не потрібно, так? Це все компенсувалося тим, що оцей стрес, ми ж розуміємо прекрасно, що я як тренер, в мене є своя модель, яку я одразу кожному говорю як експерт, незалежно від того, це тренування, чи це харчування, чи це взагалі про здоровий спосіб життя взагалом. Угу. Дивіться, є дуже проста модель, яку я зараз хочу перекласти на ось цих людей, які, наприклад, як ми говоримо, довгожителі там після Другої світової війни. Да? Тренувальний ефект. Після Другої світової війни. Іде тренування. Зараз я поясню, чому йде таке порівняння. Іде тренувальний ефект, іде тренувальне навантаження. Потім іде на англійській мові response слово. Це відповідь. Організм або приймається і адаптує, або йде зрив адаптації. І потім третя іконка, третя фігурка іде, це або втома, або покращення працездатності. А коли ми бачимо на респонсі, що не приймає організм? Якщо організм не приймає, якщо йде зрив адаптації, якщо він не може це навантаження переварити, адаптувати його, ми бачимо, як починається ось те, чого ми всі не хотіли б, якщо ми хочемо бути здоровими. Тобто, на прикладі ось цих людей, які важко працювали, в яких було абсолютно не солодке життя, від слова абсолютно, які мали кучу обмежень, в них організм поступово пристосовувався, і таким чином, оця, як говорять раніше були, оця закалка, оцей, є таке круте таке слово, стара школа, така стара закалка. Тобто організм був адаптований, коли світ почав змінюватися, слабалізуватись, для них нічого нового не сталося. Організм був адаптований. Організм приймав той рівень стресу, який потім, після повернення до нормального життя, організм вже був максимально адаптований до всього, що можна було відчути. До екстремального холоду, до неспоживання кількості калорій потрібних, до недосипу. Він був максимально адаптований. Тобто пішли ті адаптації, які були збережені. І потім, коли людина відсипалась, від'їдалась, все інше, організм все рівно залишається в пам'яті. Що був період, коли він зберіг для себе ось цей певний потенціал, який в разі знову такої ситуації він може активізуватись. Тому ось ці люди, які живуть в блакитних зонах, мені здається про те, що вони, по-перше, вони вміють жити повноцінним життям. В першу чергу все починається з їхньої голови. Вони що на Сардинії, що на Окінаві, що є там французьке містечко, там одне із також, яке знаходиться в блакитній зоні, там французьке селище. Ікарія ще грецька. Так, Ікарія. Тобто там, дивіться, і греки, італійці, і на Окінаві вони всі кайфують від свого життя. В них історично вони вміють отримувати від життя задоволення. Ми вміємо його отримати? Мені здається, ні. Поясню чому. А чи може? У мене таке виникає питання. Ми взагалі вже йдемо від структури, мене трошки лякає і трошки цікаво одночасно. Але чи можна від того відбиватись? Чи може людина, яка вміє кайфувати від життя, не займаючись спортом, бути здоровою? Ну і так і ні. Що таке знову для нас означає... Давайте беремо не спорт. Ви лікарі знаєте, що таке абсолют здоров'я, так? Відносно. Сьогодні в нашій розмові є два поняття. Є фізична культура і спорт. Спорт ми вже визначили для себе. Це про медаль, це про заміну здоров'я на медаль. І тут ми ставимо крапку, тут альтернативи, якихось виправдань немає. Тут свідомо кожна людина повинна зрозуміти, що вона віддає здоров'я за медаль. Далі ми продовжуємо нашу розмову в контексті фізичної культури, тобто цієї фізкультури.
яка нібито мала би бути в нас в школі. Чи може людина без фізичної активності, з прийняттям любові повністю, як ви кажете, кайфувати від життя, мати той самий показник, от, на вашу думку? Ну, якщо я правильно зрозумів ваше питання, я скажу так, що, на мою думку, так, якщо фізична культура в її житті присутня, як ми говоримо, наприклад, там, в праці, так, Угу. коли, наприклад, людина не займається. Є дуже прикольна, хороша книжка «Фізична неактивність». Заспойлерю, зараз зроблю рекламу. Видавництво «Лабораторія», написана українською мовою, книжка відомого антрополога, який розповідає, просто розбиває деякі міфи відносно фізичної активності, але, бачите, фізична неактивність називається. Неактивність, це ж не в ліжку лежати, Так. правда? Це От просто... дивіться, пояснення таке, коли дуже класне пояснення, знаєте, коли люди, які живуть в гірській місцевості і працюють дуже важко для того, щоб просто жити, бачать, як люди по телевізору, наприклад, або там в якомусь відео, яке їм показують, там, коли приїжджають якісь журналісти, показують, що вони бігають, тренуються кожен день виснажливо, готуються до якихось змагань, вони не розуміють цього. Вони розуміють, що ти можеш виснажливо працювати для того, щоб добути їжу. Або Заради чого? або побудувати собі домівку. Угу. Або там засіяти урожай, наприклад, так? Але точно не для того, щоб робити це кожен день. Знаєте, дуже класна фраза є, яка просто підведе під цим моєю відповіддю риску. Це ж треба було, не пам'ятаю, як вона до кінця говорить, але тільки людина могла, як найрозумніша істота... Як Homo sapiens. Да. Тільки людина може, як найрозумніша істота Homo sapiens, їхати на машині в тренажерний зал, щоб побігати на доріжці. Так, є таке. Ну, ви розумієте, що це, якщо подумати Є. логічно, типу, це реально, це дуже смішно, це дуже іронічно. Людина може проїхати півміста на машині, простоячи в заторах, щоб прийти на бігову доріжку. І зараз ті, що нас почули, їздять на бігову дорожку, все, от я не буду вже ходити на Ні, спорт. не справді. Ні, чому це? Ні, це справді, це я десь чула, це дуже класне порівняння. І тому дивіться, тому відповідь так. Якщо ми подивимося на наших бабусів-дідусь, вони не займалися фітнесом. Але в них були нативні вправи. Ні, вони Але були не дуже були активні. Ну, це правильно. ми говоримо про, дивіться, активний спосіб життя, це ж який? Живий. Я пройшовся пішки там на якийсь ринок, я пішов, погуляв, потанцював з кимось, я пішов, пройшовся. Це ж про таке, не обов'язково ходити в зал. Але дивіться, ми говорили про різні регіони і країни, давайте повернемося от в Україну. Радий повернутися. Ми точно не Сардинії. можемо створити собі атмосферу Сардинії, ну прям точно. І нам треба якось адаптуватися в цих умовах. Ну, от ви сказали про адаптацію, так, це ніби може стати хорошим поштовхом для якоїсь певної витримки, але з іншого боку, зі зворотнього, починаючи з дисципліни. От ви говорили, що дисципліна, це вона мусить бути для того, щоб був База. певний успіх. І от в цих реаліях людина, яка ще десь має знайти з тим викнутим світлом, з тими всіма проблемами, з тими прильотами, десь ще дисципліну, і десь якусь витримку, десь якусь цю мотивацію. Як ви адаптуєте свої оці знання для тут і зараз сьогодення людей, які дійсно не витримують ще спорт цей, господи, ще харчування, де мені коли я висплюся? Як ви це подаєте в сьогоднішніх реаліях? Мені здається, такий дуже простий рецепт. Дивіться, у нас такі сьогодні реалії, що якщо ти не маєш мотивації до того, щоб займатися своїм здоров'ям, немає світла, це не проблема. Немає Wi-Fi, та ще краще від телефону трішки відлипнеш, так? Ви запитаєте людей, які знаходяться на передовій позиції, вони вам скажуть, що вони залюбки захотіли повернути сюди всі ці наші обмеження, які існують, і знайшли б мотивацію для всього того, що вони роблять. Мотивація, вона або є, або і немає, але я б ще сказав би наступним чином. Мотивація породжується від відповідальності. Кожна людина, яка проживає в нашій країні, вона повинна бути соціально відповідальним громадянином країни. Які залишились, вони повинні Це такі бути. Абсолютно це підтримую. означає те, Угу. що коли певні особи, не буду називати зараз їх тут на камеру, але буде цікаво, потім пошукаєте, самі знайдете, вирішили колись, що, наприклад, урок фізичної культури можна виключити з обов'язкового переліку в школах по впливу на отримання золотої чи срібної медалі в школі,
У нас пішов одразу ось цей бум, коли батьки після того, як купляли портфель і книжки з зошитами, другим чином робили це, йшли за справкою для того, щоб людина не ходила на фізкультуру. А зараз такі реалії, які показали нам в тому, що людина повинна бути фізично і психологічно здоровою, якщо вона хоче, навіть знаходячись не на першій лінії оборони, якщо вона хоче дожити до кращих років в своєму житті. Вчителі фізкультури в певний період часу від рок-зірок перейшли в статус таких, знаєте, забутих історією. Тому що коли у тебе в клас приходить 20 людей, із них мінімум 50% сидить на лавці, тому що вони з справочкою, ти розумієш, навіщо я вчився, навіщо мені ця робота. В мене, наприклад, мій вчитель фізичної культури Сергій Михайлович Батланов, передаю привіт, особисто і з повагою. Наприклад, у нас в наш час це була максимально, просто максимально найулюбленіший урок, тому що вчитель фізичної культури викладався на цьому році. Він був тренером в позашкільному просторі по баскетболу для шкільної команди. Це у вас звичайна школа була? Так, звичайна школа. Він формував команду. Дивіться, формування команди – це ж не тільки спорт, це і про життя. Формування правильних цінностей, які є в команді. Абсолютно. І тому... Не тільки в спортивній, навіть в робочій теж. Так, і тому моє покоління, яке випустилося в ті роки із школи, ми постійно згадуємо його як людину, яка дала багато можливостей з точки зору того, щоб ти, незважаючи на те, що там в тебе є проблеми в сім'ї чи немає, в тебе там батьки розведені чи не розведені, в тебе там якісь там є там проблеми там, з точки зору, там, що хтось там із сім'ї, наприклад, має якісь там схильності до алкоголю, ну я образно кажучи, бо такі були часи. Ми всі приходили в один зал, і були всі на одному рівні. були всі на одному рівні, Угу. разом йшли потім одною великою компанією по домівкам, вчились, перевдягалися, виходили, наприклад, там ввечері там, на якісь там прогулянки, там, дискотеки і так далі. Тобто у нас була одна суцільна команда. Своя ком'юніті. Тому ось те, що ми повертаємося до того, що коли ви залишаєтеся ком'юніті, і ви його приумножите, коли ви починаєте зростати і стати дорослішим, це робить вас щасливим. Я не розумію, не бачу свого життя, наприклад, без своїх друзів, без сім'ї, зрозуміло. І тому я вважаю, що це дуже велика заслуга тих людей, які не знищили це бажання, цю мотивацію, про яку ви говорили, а навпаки які її підсилили. Угу. Так само і про лікаря, можна сказати. Коли ти приходиш до лікаря, лікар або може підсилити твою мотивацію, або зробити так, що ти більше ніколи не захочеш приходити як мінімум до нього, а як максимум взагалі в цю лікарню. І таких випадків дуже багато. Абсолютно ви праві. Я в своєму прикладі можу сказати про те, що в мене були приклади, коли я приходив, я задавав питання, які мене цікавили, тому що я людина з вищою освітою, вивчав анатомію, фізіологію, біохімію, біомеханіку і розумію прекрасно деякі речі не гірше, ніж лікар. В чомусь. Я маю на увазі в чомусь, в якомусь мінімумі. Ніякому разі я зараз не говорю, я дуже поважаю лікарську професію і низький уклін тим, що вони роблять, особливо в часи, коли такі, як зараз, немає світла, а операція відбувається. Летить ракета, а операція відбувається. Але все рівно в кожній професії є свої винятки. І коли, наприклад, ти приходиш до лікаря і ти одразу чуєш про те, що ні в якому вам не можна більше займатися. Ну, там, такі навантаження, ні. Я кажу, ви хоч раз в своєму житті такі навантаження витримували? Ні, але це нормально. Кажу, я це в цьому навантаженні живу все своє життя. І коли я дійсно маю пробіл в своїх заняттях там 1, 2, 3 дні, моє тіло починає хворіти. Тобто об'єктивно, мене починає взятися агресія, я починаю розуміти, як вона починає дійсно, от, нібито якесь захворювання, типу якогось вірусного походження, вона починає ламати, я починаю відчувати, як воно стає якимось дубовим, сидіти більше, там, чим годину, я не можу, мені одразу потрібна фізична активність, там, пройтись, десь порухатись, може там потягнутися, робити розминку якусь. Ми дуже гарно завели розмову, я б трошки хотіла все-таки до практичної віднести з частинки, тому що хочеться, щоб після цього епізоду максимально грамотна людина дала такі рекомендації. Ми зараз підійдемо до питання, що якимось чином ми достукались до сердець. І є 3 групи людей. Є перша людина з овервейт, з надлишком маси тіла. З чого ви рекомендуєте такій людині починати? Який спорт обирати, в якому напрямку їй рухатись? Ідемо по порядку. Рухатись хоча б. Так, ідемо по порядку. Мені це подобається дуже сильно. Спочатку, перед тим, як почати рухатись, бо це найголовніше, щоб ви почали рухатись, так. Якщо у вас є надлишкова маса тіла. Угу. Першочергово потрібно
зрозуміти, чому ця маса тіла надлишкова. Раз. Робимо чекап аналізів. Розуміємо, що гормональна система в порядку. Вона дуже рідко буває в порядку людини, якої є надлишкова маса тіла, якщо це overweight, так? Угу. Тому що навіть якщо цей overweight наступив не від гормонів, а наступив від того, що людина просто забила на себе, Елементарним способом способом заїдала. так, Мгм. то все рівно потім за рахунок цього її не фізичної її активності, вона і гормони свої починає з ними робитися щось не те. Але спочатку робити чекап. Другий момент, якщо там все нормально, ви розумієте про те, що банально йдете по найпримітивнішому шляху, по найлегшому, дивитесь, що вам потрібно зробити. Я б все рівно рекомендував, якщо ви хочете почати і продовжити з результатом хорошим, зверніться до спеціаліста, який вам дасть можливість оцей поштовх, імпульс зробити правильним, дасть рекомендації, дасть певні знання, як що робити. Ви завжди можете покинути фітнес-центр, ви завжди можете покинути роботу з тренером. Але ось цей поштовх експертності, він повинен бути, щоб ви на початковому шляху, ви не забили і не закинули це через те, що ви обламались, грубо кажучи. Тобто потрібна підтримка спочатку професіонала, так? Про те, як вибрати тренера, якими ключовими факторами користуватись, ми поговоримо. Тепер ми маємо людину, яка хоче набрати навпаки вагу. Повинні розуміти, навіщо ви це робите. Якщо ми хочемо набрати вагу, є причина. Причина або ваша вага не потрапляє в норми, так, критеріїв, або, наприклад, це ваша забаганка, тому що, наприклад, ви хочете бути там більшим, більш там м'язистим, ефект там зеркала, наприклад, так? Якщо ми говоримо про перший момент, коли потрапляєте не в категорію, треба знов-таки піти зробити аналіз. Все починається з того, що ви спочатку дивитесь зсередини, як працюють кожна деталь вашої машини, як тіло, щоб зрозуміти, як потім її заправляти, чим, що робити, щоб вона їхала швидше. І найголовніше – це довго. Ми дивимось. Якщо в людини, наприклад, є проблематика з тим, що вона не може набрати вагу через те, може бути, наприклад, що в неї є якісь паразити, таке буває. Я маю на увазі в кишковій флорі, так? Не може вона набрати, таке буває. Тобто наше завдання – обстежити. Спочатку є план, ви тоді рекомендуєте йти, перший етап – це обстеження, Да. Другий етап. Другий етап. Якщо ми говоримо про те, що вам треба, ви йдете в зал, збільшуєте під наглядом хорошого професійного дієтолога, ендокринолога, або тренера, який має ці знання, калораж, робите правильно тренувальні сесії, які будуть направлені на те, щоб збільшувати частку м'язевої маси. І таким чином ви досягаєте рано чи пізно свого результату. Тобто я знаю, є багато прикладів, наприклад, коли ті самі там дієтологи, нутриціологи, наприклад, там рекомендують, що дивіться, збільшуємо ось тут калораж, але, наприклад, ви не обійдетесь без того, щоб просто ось цими ще добавками спортивного харчування додавати собі, наприклад, там силові показники, щоб організм ще більше сприймав ще більше навантаження, а ще більше навантаження буде ще більше організму давати можливості запит на споживання калорій. Тому що ми ж розуміємо, що якщо ти менше рухаєшся, ти хочеш менше їсти. Більше рухаєшся, хочеш більше їсти. Але є винятки, але це не про здорових людей. Я говорю. Угу. Друзі, сьогодні у нас в гостях Вадим Данильченко. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Ставте, пишіть коментарі, що цікаво вам взагалі про спорт, бо я так підозрюю, що ми дуже сьогодні не встигнемо відкрити всі питання, які ми планували з паном Вадимом. Тому ми повинні і прискоритись, і, напевне, продумовуватись про ще один день. Пана Вадима не можна запрошувати на підкасти, тому що... Він говорить багато, але він говорить цікаві речі, дуже цікаві. От ми почули тут багато вже, звідки ми взяли цю інформацію. Набрати масу, скинути масу. Так, це було дуже популярно. І підсушитись, там, в мене сушка, в мене вуглеводна яма. І пішла ця тема. Звідки це пішло? Я там останні 10 років там перебуваю в різних залах і спостерігаю всюди певну кількість такої категорії людей. Вони виглядають зовні, прекрасно, такі як Аполлони, але це люди, які, вони перетворили цей спорт в якусь релігію, має бути стільки-то тренувань, стільки-то підходів, я там відкрив вікно, закрив вікно вуглеводне, тут маю робити, тут маю поспати, і це виглядає, коли ти на них дивишся, вони
вони можуть дуже красиві, дуже спортивні, але Але вони, щасливі, не, да? вони не здорові. В плані, що ця людина, вона весь час зафіксована на своєму тілі, на своєму спорті, на тому, що вона їсть. І скоріш, дивлячись на таких людей, люди починають, тобто, або я стану таким, або краще я взагалі залишуся на своєму місці. Так? Тобто це такий поганий приклад, як для мене. Ваша думка? Я був в цій шкурі. Так. Коли Справді? Ви були одним із них? Я був одним із них 100%. Коли працював в системі фітнесу, ми готувалися до змагань, у нас там була хороша команда, компанія, ми готувалися до змагань по фітнесу, там в кожному там була різна дисципліна. Одним словом назву, це дофамін. Тобто ти отримуєш свій вид наркотику, фізичні вправи стимулюють виробітку дофаміна. Це гормон насолодження. Коли ти отримуєш все більше і більше, ти хочеш ще більше. Оцей момент, коли ти не можеш зупинитися в розмірі своїх м'язів, в розмірі своїх біцепсів, там, спини, грудей, як ми називаємо це, це називається м'язи зеркальні, тому що ти їх в зеркалі бачиш, але по суті в житті вони виконують не дуже важливі функції. Ну, скільки разів в житті ви грудний м'яз чи біцепс використовуєте в практичному житті, так? Крім знання ліктя з чашкою або з ложкою. Але суть заключається в тому сама, що це дофамін. Є така книжка «Дофамінове покоління», якщо ви читали її. Я тільки чула про неї. Я її прочитав, і я вам раджу її прочитати, тому що це пояснює багато питань. Це дійсно релігія для нас. Тобто я не говорю, що я з неї виліз з цієї історії. Просто я, як людина, яка має освіту, я розумію про те, що людина фізично приваблива ззовні, вона з однієї сторони не може бути привабливою ззовні, якщо вона не здорова зсередини. Я маю на увазі її організм і так далі. Але бувають винятки. І тому моя релігія заключається в тому, що ти хочеш прожити з цим тілом довшу частину життя, бути більш функціональнішим і бути щасливим. Тому що коли ти дійсно потрапляєш в історію, зв'язану з ось цією пасткою від дофаміну, від тренувань в залі, ти вже не можеш зупинитися. Це те питання, на яке ми відповідаємо. Я випереджаю те, що ви говорили сьогодні, наприклад, там, про дівчат, які, наприклад, приходять в зал з метою, за допомогою будь-яких методів, але, наприклад, там, досягти ідеального тіла, або чоловіки, які проживають просто в залі. Так, це своя релігія, і ця релігія йде вже дуже давно. Ця релігія має своїх сподвижників, їх мільйони в світі. Це люди, які просто взривають соцмережі постійно. Тобто це медійний контент, на них робиться просто ідеально. І по великому рахунку деякі називають їх фріками. Але з другої сторони, одні люди кайфують від того, що вони споживають наркотики. Одні люди кайфують від того, що вони ганяють на машині кілометрів 200 по Печерському бульвару, наприклад, вночі, отримуючи цим адреналін. А одні кайфують від того, що вони в залі займаються, бачать, як вони змінюються, як вони трансформуються. Тобто це такий своєрідний вид залежності. 100%. І я скажу про те, що із цих видів залежності я підтримую цей вид залежності, тому що навіть в релігії, навіть в Біблії написано, що тіло – це храм для душі. І ти повинен ним займатися. Тому хлопці, дівчата, які займаються, які не мають шкідливих звичок, які, можливо, повністю повернуті на собі, можливо, це егоїстично. Я підтримую цих людей. Чому? Тому що, по-перше, ніхто ніколи не зрозуміє фітнес-тусовка, якщо ти ніколи в ній не був. Це раз. По-друге, бути залежним від тренувань, бути залежним від, навіть від того, як ти виглядаєш, це краще, ніж бути залежним від наркотиків, або залежним від речей, які роблять деструктив, правильно? Але, дивіться, по-перше, мені подобається ваша думка, що дійсно кожен має якісь свої захоплення, і ти вибираєш, яке підходить тобі. Ну, було б класно, якби воно було здорове, це захоплення. А от дивіться, це спростуйте мою думку чи ні, якщо ми про хейт говоримо. В мене завжди було таке відчуття, так, від таких красивих людей, які змогли, і це ж дисципліна, досягти цього рівня, ці такі грецькі боги ходять по залу, що вони на таких дивних людішок, які занесли себе в зал нарешті, щось там намагаються робити, вони так дещо високомірно дивляться, що от ми, а ви там. Це правда так? Я не буду це спростовувати, тому що це абсолютна правда, але вона формується також трішки по іншому механізму. Уявіть собі про те, що скільки людина вкладає в себе часу, так? Людина разом з цим дофаміном, вона підживлює своє его, тому що вона тішиться від того, наскільки
ця людина змогла трансформувати своє тіло. Сама себе, так. Це Я велика праця. знаю дві різні сторони. Я знаю людей, які дуже освічені, які мають там по декілька вищих освіт, які були на там високих посадах в державному апараті. І кожен день займались на рівні, от як ми говоримо, там професійно якогось там бодибілдера, так? Але це була їхня релігія, просто їм це подобалось. Дехто з людей вирішує таким чином свої комплекси дитячі. Дехто з людей сідає сідає на цей вид кайфу, тому що, як я пояснив вже, тому що йому навіть є пояснення з точки зору гормонального фону, так, нейромедіаторів. Деякі люди таким чином мають можливість самовиразитись. Дивіться, спорт – це про самовираження. Ніхто ж не обговорює людину, наприклад, яка заходить, яка може бути дуже привітливою, але яка заходить з двома сережками в вусі, з викрашеним волоссям, з спеціальною зачіскою, в татуюваннях, з максимально ідеальним манікюром-педикюром, відбритим тілом. Це все я говорю про чоловіка. Ніхто ж не говорить нічого, наприклад, про нього погано, якщо тільки не потрапляє в те середовище, в якому це не сприймається. Ми повинні зрозуміти, що ми можемо на цих людей таким чином дивитися тільки тому, що в нашій країні це хоч і популярно, але навіть не стільки, наприклад, як в Сполучених Штатах Америки. Так, звідти, по-моєму, все і почалося. Так. Це не як на Венус Біч в Каліфорнії, так? Не так, наприклад, як в Бразилії, Латинській Америці, де так само через те, що кількість людей більше, і ця культура зайшла раніше, цей окремий світ, він сприймається як дійсно нормальне. Тому що я завжди дивився на наступне. У мене є дуже багато товаришів, тому що це моя сфера діяльності, поки я не пішов уже із сфери фітнесу, я маю на увазі із сфери фітнесу роботи як в фітнес-центрі. У мене дуже багато є знайомих. І деякі з них відповідають вашим критеріям, про які ви говорите. Але коли ти людину дізнаєш трішки більше, ти розумієш про те, що абсолютно нормальний хлопець або дівчина. Просто ми засуджуємо їх спочатку по зовнішньому вигляду через те, що вони нам здаються дуже сильно такими надмінними, такими максимально з великим его. Але інколи з великим его просто криється бажання себе захистити. І все. Окей, а якщо ми повернемося, я все хочу в практичну площину для українців рекомендації. Є можливість, все-таки я хотіла б від вас почути оцінки і характеристики вибору тренера. Люди достукали до сердець. Давайте топ-5 факторів, на що ми повинні звернути увагу, коли ми обираємо тренера. Топ-5 факторів. Мені здається, що перший фактор – це обов'язково. Так, на жаль, в нашій країні зараз це не являється 100% показником. Перше – це освіта. Тобто, я хочу прийти до тренера, який навчався і розуміє, яка є різниця, і де знаходиться не сідничне м'ясо, а де знаходиться м'яз спини. Деякі люди, повірте мені, таке іноді говорять, що ти розумієш, що це просто фіаско. Освіта. Другий момент – це не можна не сказати про зовнішній вигляд тренера. Я не говорю зараз про те, що він повинен важити 150 кг чистої м'язевої маси. Я говорю про те, що це людина, яка повинна у вас визивати довіру. Коли я приходжу до лікаря, бачу випрасований, вигладжений білий халат, бачу зачіску, що, наприклад, це жінка, бачу, я звертаю, наприклад, увагу, там, в мене деформація, я, наприклад, дивлюсь, наприклад, на руки. Ти розумієш, що це людина, яка за собою слідкує, ти розумієш, тебе вже з'являється певний етап довіри до цієї людини. Топ-2 – зовнішній вигляд тренера. Так. Топ-3 – це можна по його розмові, як він говорить про той чи інший. Тобто, що він починає? Подивіться, що він починає. Він починає одразу вам давати вправи, щоб ви вилізли з залу, і для нього це мірило того, що він думає, що ви завтра прийдете, тому що ви відчули, що такий тренувальний ефект. Ні, це помилка. Він повинен оцінити першочергово, первинно, почути ваш запит, вашу ціль, а не нав'язати свою. Важливо. Це третє. Четверте, ви побачите, як в своєму тренувальному процесі, коли відбувається він з вами, наприклад, як він будує цей тренувальний процес. Тобто повинні все-таки бути якісь показники, по яким відслідковується ваш прогрес. Іноді людина настільки добре вже знає свого клієнта, що вони від цього відходять, тому що результати вже вони досягли, а тепер просто це вже дружні відносини. І вони просто ходять. Це довіра до тренера, він знає, що він робить, і він віддає його в свої руки.
себе в його руки. Але це дуже важливо, щоб розуміти, пройшов певний час, чи є ефект, чи немає ефекту. Тобто... Я про це, ми коли готувалися до епізодів, я про це розповідала Ніці. Я коли 10 років назад пішла, Сергій Горбачевський, може ви його знаєте? Я не знаю. І там була така методика і харчування, контроль, все тренер мав дивити. Ти їсиш, сфотографував, відправив. Да. І пройшов місяць, і я кажу, я не бачу змін. А він каже, фотографія, а ви завжди робили кожну. Він каже, бачиш? І я така, Да. Я, до речі, постійно пояснюю своїм клієнтам або людей, які там звертаються за консультацією, що приберіть, будь ласка, оцю думку про те, що ви повинні, ну це знов-таки це через неосвіченість в процесі самому, що ви повинні звертати увагу постійно на ваги. Кажу, дивись, в мене є одна клієнтка, яка є практична ситуація, коли я не худну. Робимо замір, мінус 9 сантиметрів в об'ємі стегон. Я кажу, це як це пояснити? Вона каже, це класно, мінус 9 вона стегна. каже, согласна, типу, я так само бачу, типу, що в мене там по моїм брюкам або там по моїй там спідниці є результати. Я кажу, ну так, яка різниця, якщо ти не бачиш в вазі мінус 15, а бачиш мінус 9 сантиметрів в По об'ємі, об'ємах, ти повинен просто розуміти, що інколи, ну, не будемо зараз затягувати ваше питання, але сама суть заключається в тому, що як ставте дедлайни перед тренером. Ну, це дуже важливу фразу ви сказали. Тобто ви рекомендуєте нашим глядачам, коли вони обрали тренера, вони повинні сказати, що от в мене є 3 місяці, через 3 місяці я б хотіла 1, 2, 3. Дедлайн по часу і бажання. Дивіться, дедлайн повинні ставити тренер разом з клієнтом. Я розумію про те, що я не хочу займатися людиною, яка хоче скинути мінус 5 кілограмів, мінус 5, за 2 тижні. Тому що я розумію, що це буде не та вага і ті методи, які я вважаю об'єктивно доказовими і нормальними для здоров'я. Які будуть про здоров'я. Да. Тому ми погоджуємося, сходимося на одній якійсь домовленості, і чітко в цій домовленості повинні бути витримані всі кроки. Тобто харчування, режим відпочинку, праці і тренування повинні бути такими, як я говорю. І якщо в мене була така практика, що коли вже я там працював 10-й рік, там 11-й рік, і в мене там були приватні там сучасні клієнти, я іноді я кажу, ви не сплатите мені гроші, типу, давайте так, ви не платите мені гроші, якщо через місяць не буде результату, типу, того, про який ми погодились. Я ж чітко розумів, що воно буде, але ця стимуляція була в тому, що вони одразу для тренера це було, для клієнта це було вау, типу, тобто він готовий зі мною на свою там місячну зарплатню заключити парі. Кажу, так, готовий. Я розумію про те, що якщо ви будете чесними, тому що якщо будете нечесними, то ви мені не заплатите, але будете розуміти про те, що ви людина, яка просто не хотіла нічого робити. Ну і нечесність. Да. Дуже важливо. А ще скажіть, будь ласка, без тренера можливо почати займатися спортом без тренера отак самостійно собі? 100%. І давайте будемо говорити про те, що тренер – це, якщо так можна порівняти, тренер – це ваша ідеальна опція. Тобто, ідеально почати лікуватися у лікаря. Але самолікуванням займатися. Але якщо ти вже проходив цей період, там, що в тебе там є гайморит, синусит, і ти вже знаєш, там, що ти пив, то 99 людей почнуть пити ось це, тому що вони це вже пили, тому що колись їм лікар казав про це, і воно спрацювало. Так і є. От. Практично так і є. Так воно є. Тому, так, звичайно, можна почати самостійно тренуватись. Але якщо ви новачок, ви ніколи раніше цим не займалися, і у вас є амбітна ціль, то це найгірше, що ви можете зробити, це почати тренуватися самостійно, тому що ви можете просто банально не втримати оцю мотивацію, яку може тренер вам в певний час підтримати. От приклад з нашим вчителем фізичної культури, який я розповідав про шкільні роки. Підтримати десь там, зацікавити, де ти і сам раніше не міг подумати, що тобі це може бути цікаво. Я колись дуже багато років назад, більше 10, була в Ізраїлі, і мене здивувало, це був Тель-Авів, там величезна така набережна, і ввечері там просто всі біжуть. Причому це там не всі такі прекрасні спортсмени. Хтось біжить, хтось іде, хтось швидше, хтось повільніше. Всі майданчики зайняті спортивні людьми ввечері, всі грають в баскетбол, від старого до малого. Тоді я була здивована. І це дуже так, без якоїсь претензії. Просто це частина життя. Але за останні 10 років у нас ця тенденція в Україні змінилась. Я спостерігаю, скільки створено майданчиків, де ти можеш прийти позайматися спортом на подвір'ї. Я бачу, як багато людей почали просто бігати там зранку ввечері.
Що нам потрібно зробити в державі, щоб от саме та культура в плані навик оцей, він поширився, популяризувався, щоб це було класно просто ввечері вийти, як нам скажуть, пішли на каву. І не просто на каву, а десь разом побігати, позайматися. Що потрібно в таких масштабах державних робити, щоб це стало максимально просто і доступно, і популярно? Мені здається, ми це робимо, тому що програма «Активні парки», програма президента України, це програма, яка створена для підвищення рівня залучення людей до масової фізичної культури. Потрібно створювати умови, які будуть цікаві максимально широкому спектру населення. Якщо ви говорите про Ізраїль, як приклад, або можна говорити про Німеччину, або можна говорити про Сполучені Штати, але там інша історія. Ви повинні розуміти, що ось те, що в нас змінюється тенденція, років через 20, якщо ми не будемо зупинятись і будемо створювати умови від держави, тобто будуть створюватися різні майданчики, я маю на увазі зараз не як тільки майданчики, як тренажери, а майданчики з точки зору, де можуть бути реалізовані ті чи інші заходи фізкультурно-спортивні. Покоління, яке зростає зараз, воно буде мати вже більше можливостей, чим мали ми. Просто в нас це відбувається все набагато повільніше завжди. Що це відбувається в країнах, в якій вищий економічний потенціал. Чим держава більше займається створенням програм для того, щоб попередити захворювання, тим менше коштів буде витрачатись на систему охорони здоров'я, На лікування, коли вони виходять в пізніх стадіях. і піде на підняття тих галузей, які потребують вливання коштів. Угу. По такому принципу живуть ті країни, які являються успішними з точки зору економічного валового продукту, так? Тобто ВВП на душу населення. Тому що ви там можете відстежити, що там є всі умови для того, щоб людина займалась. З точки зору вже, чи буде людина займатися, мені здається, що ми десь зрушили цей снігову кулю. Але вона буде дуже повільно розганятися, але дуже повільно, тому що в нас повинно, щоб пройшло певна кількість поколінь, щоб було зрозуміло тих людей, які, наприклад, зараз формують державну політику, вони формують розуміння в того покоління, яке підросло вже зараз там до 18 років, що, дивіться, в політикумі навіть стало популярним і абсолютно зрозуміло чому бути в гарній фізичній формі, показувати відео своїх тренувань, тому що це стало трендом. От чим більше буде з'являтися трендів в державі, пов'язаних з фізичною культурою, чим більше, наприклад, будуть люди, експерти, лікарі, експерти в фізичній культурі, науковці, політики, чим більше вони будуть говорити, наприклад, про потрібність фізичної активності, починаючи зі шкільного простору, абсолютно, так, все тим працює. більше буде зрозуміло для тих дітей, які навчаються, що це не вибір для тебе, друже. Це обов'язкова тематика. Але не з-під палки, а за допомогою того, щоб дати нові можливості, дати нові ключі, новий підхід до цього покоління, який абсолютно інший. Тому що ми повинні враховувати психологію. Ми повинні враховувати, що мені 33 роки, ріс на інших цінностях, чим на тих цінностях, які ростуть зараз люди, котрим там по 15-16 років, абсолютно на різних. В нас були інші цінності, в нас були інші амбіції, в нас був інший голод, бажання спрага до визнання, спрага до того, щоб чогось досягти. Зараз збільшилась кількість людей, яка просто живе живе, як живеться. Немає тої мотивації. Тому ми повинні підбурювати постійно ось цю сферу діяльності, ми повинні винести вчителя фізичної культури знову на рівень, щоб він розумів. І батьки розуміли це в першу чергу, що моя дитина повинна обов'язково бути на уроці фізичної культури мінімум 3 на тиждень. Чому? Тому що гіподинамія збільшується. І ви правильно сказали, тепер я повертаюся до своїх оцих бумажечок, яких я взяв, для того, щоб просто вам сказати одну цифру, яка дуже є важливою для мене з точки зору нашої розмови. Це все аналітика з Всесвітньої організації охорони здоров'я за 2022 рік. У всьому світі в 2016 році 81% підлітків в віці 11-17 років були недостатньо фізично активними. 81%.
дівчата-підлітки були менш активними, ніж хлопчики-підлітки. І це також проблематика з точки зору залученості дівчат до уроків фізичної культури по багатьом причинам, які нам потрібно вирішувати. При цьому 80-55% дівчат і 78% хлопчиків із цієї категорії не виконували рекомендації Всесвітньої організації здоров'я відносно тренування мінімум 60 хвилин фізичної активності Угу. середньої або мінімальної інтенсивності щоденно. Дивіться, Це я 22-й рік. 22 на рік, і секундочку. це зараз 24-й, і Да. це нічого не змінилося, Ні, зокрема в Україні. вона тільки впала 3 тенденція. топ-фрази, які надихнуть людину, яка зараз дивиться нас, від Вадима, надихнуть людину піти і стати фізично активною. Хоча б спробувати. Окей. 3 топ-фрази. Можна 3 топ-фрази, може таких 3 топ-слова, можна. Давайте Як завгодно вам. Я маю на увазі словосполучення. Дивіться. Отже, дисципліна б'є клас, це раз. Ти можеш бути неталановитим, але за рахунок дисципліни ти зможеш досягти більше, ніж той, хто мав на першому етапі, на старті, мав перевагу над тобою. Друге. Успіх залежить від того, наскільки ти над ним працюєш. Так. І фізична культура зараз ми бачимо на сьогоднішній момент. Це вибір успішних людей. Всі успішні люди в світі максимально активно показують у соцмережі, як вони займаються тими чи іншими видами спорту. Окей, а є ще, Вадиме, такі люди, які пішли в спортзал, Так. і з якихось певних історій вони не досягли результату. Що ви їм скажете? Я скажу вам про те, що якщо ви покинули цю справу, це означає, що рівень вашої мотивації був недостатньо високим. Люди, займайтесь просто фізичною активністю, будьте обережні в виборі активності, яка на вас, на яку ви дивитесь. І не обирайте ніколи активність, на яку ви дивитесь тільки тому, що хтось займається із ваших знайомих цим і втягує вас, хоча ви розумієте одразу, що це не ваше. Наприклад, не потрібно бігти марафон, якщо ви до цього не готові. Не потрібно А якщо готові, можна? Ми не намагаємося комусь щось довести. Ми змагаємося з собою вчорашнім. Краще, Тому, щоб бути. да, Мгм. тому для мене, наприклад, є моя така ідеологія, філософія, яка вибудувалась Це з ті допомогою роки. моїх клієнтів так само, Так. які являються також для мене там певними мотиваторами. Так? У мене був клієнт один, я також передаю привіт. Люди подивляться і зрозуміють, про кого я говорю. Давайте. Ми з ним за 1,5 роки зменшили 50 кілограмів ваги. Але це людина, яка для мене також була показником, тому що я розумів, наскільки він страждає в чомусь від того, що в нього є можливості жити добре, а йому потрібно, наприклад, десь там тримати якусь там дієту. Дієту, знов-таки, маючи на увазі про те, що не їсти солодке, наприклад, яке він любить. Так часто. Тому Певне що я обмеження. не фанат дієт, не фанат обмежень, не фанат дефіцитів. Я фанат того, коли людина може їсти здорову, збалансовану їжу, Мгм. але при цьому просто розуміючи, там, що яка повинна бути розмір порції, коли можна з'їсти ось цю їжу там ранком, а цю краще їсти, наприклад, на вечір. Але він скинув 50 кілограмів, і він для мене був так само прикладом, тому що я розумів, що це дуже важко. Друзі, це дуже важко, коли ти заробив важкою працею в своєму житті на те, щоб жити це життя і смакувати ним, а ти займаєшся собою, тому що ти потрібно це зробити для свого здоров'я, для здоров'я своєї дитини, дружини, так? Клас. Тому це соціальна відповідальність Так. перед своєю сім'єю. І тому мої клієнти – це мої вчителі. Тому обирайте той вид фізичної активності, який в першу чергу буде приносити вам задоволення. Ви не спортсмен, ви цим кошти не заробляєте, ви займаєтеся іншими справами по життю, і тому те, що ви обираєте, повинно бути для вас в першу чергу добрим для душі. Тому що комусь подобається займатися боксом, при тому, що може травмувати, там, наприклад, собі голову, але людині подобається. Тому це її вибір. І саме обмеження вибору являється однією з головних проблем для психологічного здоров'я, яке впливає на фізичну людину.
Точно. Дякуємо вам. Дякуємо за вам. такі професійні відповіді. І так прям опорно дуже багато для себе я зрозуміла. І сподіваюсь, ви також. А я тепер можу сказати там, Так. тепер дивіться, ви мене питали питання про тренування. Так. Ви мене питали питання, чи можна займатися без тренера. Так. Дивіться, є спеціальна опція. Це, отже, дивіться, скачуйте програму «Активні парки». В цій вправі у вас є можливість знайти клуби, до яких ви можете доєднатися в своєму місті. По всій Україні ми діємо. Знайти спортивний майданчик, який є в вашому місті, або може бути в вашому селищі, за рахунок того, що карта вас знайде від місця точки і покаже, як до цього майданчика дібратися. А можна знайти, чи тренер, який зараз біжить, і я до нього приєднаюся? Можете. А тепер дивіться, на кожному майданчику стоїть QR-код, але ми розмістили для наших українців, які зараз переживають певні труднощі з точки зору там логістики, ми розмістили можливість по QR-коду, дивіться, займатись. Я нажимаю вилітає слово з голови, вже бачите, ми перезагрузили трішки. На нашу квіточку, так, знаходимо той вид діяльності, який ми хочемо. Наприклад, я хочу працювати на силу і хочу працювати з президентом України. Ось цей додаток від команди активних парків якраз і є тим, як ви мене запитували, тим стимулом для того, щоб почати. І хочу закінчити нашу розмову слоганом, який є в команді активних парків. Це наше кредо, так, що найважче почати. І я погоджуюсь. Але ще важче зупинитись, коли ти почав. Я тут, давайте 5. Тому Єс, клас. дякую вам за Супер. підкаст.